ЄС після попередньої домовленості з МВФ погодився надати Україні другу частину макрофінансової допомоги. 500 мільйонів євро наша держава може отримати вже в лютому. Тим часом прем'єр-міністр Олексій Гончарук заявив, що нова програма МВФ для України може містити пункти про зменшення адміністративного тиску на енергоринки та про підтримку незалежності Нацбанку, а також традиційний антикорупційний блок. У НБУ чекають на позитивне рішення Ради директорів МВФ щодо затвердження нової трирічної програми для України. Її кошторис становитиме 5,5 мільярдів доларів. Як очікується, голосування з цього питання у фонді відбудеться в лютому. Ліван очолив новий уряд із 20 міністрів-технократів. Прем'єр-міністром став професор і політик Хасан Діабі. Його кандидатуру затвердив президент Мішель Аун. Це призначення підтримали партії Хезболла і Амаль, а також Вільний патріотичний рух, до якого належить Аун. Діабі називає новий кабінет міністрів рятувальною командою, яка займеться розв'язанням економічних проблем. С завтрашнего дня экономическая ситуация будет нашим приоритетом. Мы постараемся как можно скорее решить все вопросы, касающиеся экономики, банковского сектора, обменного курса и прочего. Тим часом кількома містами Лівану знову прокотилася хвиля протестів. Сунітське населення виступає проти нового уряду, хоча до нього увійшли як шиїти, так і суніти. У Бейруті протестувальники зібралися біля воріт будівлі парламенту. Это ведомство и эти лидеры не представляют нас. Это правительство не учитывает наши нужды. Мы хотим собственного правительства. Хотим, чтобы нам вернули украденные деньги, здравоохранение и электроснабжение. Мы требуем досрочных парламентских выборов. А це Марджаюн на півдні Лівану. Тут суніти на знак протесту палили шини. Мы вынудили предыдущее правительство уйти в отставку, поскольку оно не отвечало требованиям народа. Такая же судьба ожидает и это правительство. Масштабні протести охопили Лівану середині жовтня. Причинами стали економічна криза, корупція, безробіття і підвищення податків. Через два тижні демонстрації прем'єр-міністр Саад Харірі подав у відставку. У минулі вихідні протести спалахнули з новою силою. У сутичках між поліцією і демонстрантами постраждало 400 осіб. Ловити пуголовки в Остромку, гуляти лісовими стежками та гратися з усім, що є під рукою. Австралійські батьки дедалі частіше віддають своїх малюків у лісові дитячі сади. Да, здесь есть змеи, пауки, клещи, есть все что угодно, но есть и способы играть безопасно. Садок на лоні природи допомагає відірвати дітей від екранів телевізорів і комп'ютерів. Сейчас заключенные в тюрьме строгого режима проводят на улице больше времени, чем австралийские дети. Тати та мами іноді грають разом із дітьми, надихаючи і спрямовуючи їх. Мы ведем все более сидячий образ жизни, поэтому очень хорошо, когда дети привыкают гулять на свежем воздухе, на природе и не боятся запачкаться. Сегодня Хьюго очень боялся кустов, но теперь спокойно гуляет среди них. Он рад побродить по лесу, и ему нравится ручей. Лісові дитячі сади з'явилися в 50-х роках у Данії і Швеції, у 60-х – у Німеччині. Зараз їх відкривають у багатьох країнах. Згідно з результатами наукових досліджень, випускники лісових дитсадків більш товариські та фізично сильніші за своїх однолітків зі звичайних дитячих закладів. У них також краще розвинені творчі здібності, і вони швидше опановують нові знання. Відвідувачі зоопарку Сан-Пауло в Бразилії нещодавно отримали змогу подивитися на надзвичайно рідкісне для цього місця дитинча. Поповнення святкують у вольєрі шимпанзе. Зараз маленький примат робить перші кроки в зовнішній світ. Для нас это очень важно. Детеныши шимпанзе в последний раз появлялись у нас много лет назад. Самым молодым животным 10 и 11 лет. Так что мы очень рады, что смогли сделать вклад в сохранение вида, поскольку этим животным угрожает исчезновение. Рады также посетители и смотрители. Наши сотрудники все очень любят шимпанзе. Дитинча народилася 19 грудня. З того часу за ним невпинно стежить його мама Тіна.
Міжнародний союз охорони природи і природних ресурсів зарахував шимпанзе до знайомих видів. Біологи стверджують, що ці примати вимирають через втрату місць проживання і надмірний вилов. В прошлом этих животных держали в качестве питомцев, а также они работали в цирках. Это один из факторов, который привел шимпанзе почти к полному вымиранию. Загалом у зоопарку Сан-Паулу тепер живе 9 шимпанзе.